чого мене затримати. Я ні в чому не винен. Я просто хотів поїхати по справах. Я був у салоні, коли Боря брав обріз, але це все. Хіба це злочин? Набої, от результати експертизи. Та не вбивай я його. Я був на зйомках всю ніч. Можете перевірити. Йому жити. До з'ясування. Так, це я поміняв набої. Але я не хотів бувати Яшу. Ми той повалявся в лікарні. Запросто влучити гармошу в серце або в голову. Все проти мене, все. І посмішка фортуни, і рука мель по мене. Довжиною в життя. Ми вплинули на вибір сина? Ще як. Ця тонька... Доброго, а яке шампанське у вас є? Знаєте, які щас дорогі? А ще мені бабуся казала, що від алкоголю мерщі не появляються. Зачем воно вам надо? Паша, я не хочу це слухати. Давай підемо звідси, будь ласка. Ходімо звідси. Давайте вам краще морквяний фреш на ній. Він такий смачний. Дякую. Що ні? Чи не дуже Настя, дякую? Так, але ні. Ти взагалі шар? Дежурний. Он, кажется, кое-что видел. Слышу вас. Во время кинопоказа в доме офицера в быстрой походке выходила женщина. Она лицо прикрывала вид плащ, платок на голове и солнцезащитные очки. Очень быстро, ни хромоты, ни крови не заметил. Свободен. Есть. Товарищ генерал, вас на сцену срочно. Речь произносить. Иду.